Добрий день. Продовжую вас знайомити зі своїми рослинками на підвіконні. Це в мене чебрець. Бачите? Він у мене такий росте, наче такий похилився. Але це тому, що він стоїть в мене так от в кутку. Бачите? І він повертається до світла. Якщо я його так поворачую, то наступного дня він вже знов повернутий буде до світла, він сам повертається. Тож розкажу, для чого його можна використовувати. По-перше, це дуже зручно, що він є у вас у вазоні, тобто у мене у вазоні. Можливо, ви собі також купите, та буде у вас у вазоні. Його використовують до салатів, до м'яса, до риби, до птиці, до сиру. Він додає такий дуже смачний аромат. Дуже смачно до жирних сортів м'яса. І, до речі, він допомагає більш швидшому переварюванню жирного м'яса. О, трохи камеру налаштувала. Тобто дуже смачний. Навіть якщо його так от трохи порухати, то він буде такий запах іде дуже-дуже такий приємний на приміщення. Його також можна класти в чай. Якщо є такі любителі, то можна покласти його до чаю. А взагалі то і в суп, і в жаркоє, і в рагу. Ну, куди захочете, туди його кладете. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Поставте мені вподобаєчку. Напишіть мені свій коментар. Я буду вам за це дуже вдячна. Рослинка моя, мабуть, теж буде дуже вдячна. Бачите, я її не общіплюю, нічого з неї не готую. Використовую сухі приправи, бо я його купила, і мені його чогось шкода обривати та класти собі в їжу. Росте та росте. Хай росте, як і багато моїх рослинок. Підписуйтесь на мій канал. В мене багато є відео про рослинки. Подивіться в них. І ви знайдете багато чого цікавого. Дякую, що додивилися це відео до кінця.